На Буковині зростає захворюваність на ГРВІ. Тільки за останній тиждень вона збільшилась майже на 20%. Чимала частка з них – діти. Тож у яких випадках запроваджуватимуть карантинні обмеження та як вберегтися від захворювання – розповідаємо далі у сюжеті. Захворюваність на ГРВІ у Чернівецькій області досягла високого рівня інтенсивності, перевищуючи епідемічний поріг на 44%. Порівняно з попереднім тижнем, кількість хворих збільшилась на 19%. За четвертий тиждень 2024 року зареєстровано 6291 випадок ГРВІ, в тому числі грип, в тому числі COVID-19. Це найвища кількість, і не маємо підстав вважати, що не буде вищою на наступний тиждень. Власне, тому ми є тут, для того, щоб застерегти і ще раз проговорити ті рекомендації, які дадуть можливість утримувати ситуацію контрольованою. Серед хворих майже 4 тисячі дітей, що становить 60% від усіх випадків. Водночас обмежувальні заходи у навчальних закладах області запроваджуватимуть в залежності від ситуації в кожній школі та окремому класі. Ми практично відразу проговорювали необхідність локальних обмежувальних заходів, оскільки для тотальних якихось на території всієї області у нас підстав до цього часу не було. Запроваджувати їх в тих закладах, де кількість дітей з ознаками ГРВІ чи з підтвердженим захворюванням на ГРВІ перевищує 20% від загальної кількості дітей або в окремо взятому класі, або в окремо взятій школі. І зараз це більш виконувано, ніж якийсь час назад, оскільки рішення приймали про переведення на дистанційну форму навчання. Тобто навіть не потрібно призупиняти навчальний процес. Ще однією особливістю крайнього тижня є найвища кількість госпіталізацій. Загалом стаціонарне лікування отримує 261 особа, у тому числі 39 хворих на COVID-19. Якщо від початку епідемічного сезону ми маємо інформацію про 1800 госпіталізацій, то за крайній четвертий тиждень 2024 року ми маємо понад 200 госпіталізацій, тобто це вже більше як 10% госпіталізованих за весь період. Госпіталізують людей віком від 60 років, які мають супутні захворювання. Чимала кількість госпіталізованих отримують лікування в реанімаційних відділеннях. У нас на сьогоднішній день є велика кількість пацієнтів, які знаходяться в реанімаційних відділеннях в кожному нашому кластерному, надкластерному і загальних закладах з пневмоніями. Це йдуть ускладнення ГРВІ і ковіду, тому просимо кожного разу, що звертайтеся, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і не зволікайте тими годинами, тими днями, де потрібно отримати якісну медичну допомогу, для того, щоб не було ускладнень, не було пневмонії, не було важкого перебігу, бо ми розуміємо, що за кожним важким перебігом йдуть далі інші ускладнення. Відтак, спікерки наголошують на важливості вакцинації, особливо для тих людей, у яких є високі ризики важкого перебігу хвороби та ускладнень, а також нагадують, як вберегти себе та оточуючих. Пам'ятати про те, що як ніколи важливо залишатися вдома при появі ознак гострих респіраторних вірусних захворювань, оскільки на перших годинах і в перший день дуже важко буде визначитися, що ж це, чи це грип, чи це COVID-19, чи це будь-яка інша гостра респіраторна вірусна інфекція, яка, до речі, може так само важко протікати у когось з наших близьких. Не відпускати дітей до закладів освіти, чи то школа, чи то садочок при появі ознак ГРВІ, підвищеної температури, ознак нежить, у кашлю, оскільки дитинка, яка вже хворіє, може стати джерелом для інших дітей, які навчаються або виховуються з нею в одній групі чи в одному класі. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.